багаття з казанами, намети та викладки їжі, до смаколиків – гарячий чай із кавою. На узбіччі кухарі-волонтери частують справами польової кухні. Волонтери з Рівного організували на Донеччині пункт безплатного харчування для військових, які повертаються з передової. Волонтери церкви Святої Трійці щомісячно відвідують Донеччину. Для них це вже буденність. Привозять із собою різні харчові продукти, також готують плов. На польовій кухні кухар-уродженець Лисичанська Максим. Чоловік евакуювався із зони бойових дій рік тому. Коли ми були там, це постійно прильоти були, постійно обстріли. І та дорога, якою ми виїжджали, потім через два дні їхали дві маршрутки, подорвали, обстріляли, сім людей загинуло. Це було більше року тому назад. Кухар-аматор ще до війни допомагав всім, хто того потребує, адже вважає, що це його місія. Парубок вірянин є членом церкви. Така справа – це вдячність українським воїнам за їх завзяту службу. Чому я став волонтером? Ми люди віруючі, ми самі з Рівного, і в Біблії написані такі слова. Хто розуміє чинити добро, та не чинить, тому гріх. І дивлячись на це, що відбувається в нашій країні, я не зміг просто сидячи скласти руки. Разом ми робимо одну справу, і з цією справою ми наближаємося до перемоги. За два дні роботи волонтери встигають роздати близько 2500 порцій гарячого плову. Варять його у казанах об'ємом 60 літрів просто неба. Військовослужбовці досить часто із задоволенням зупиняються біля такого пункту харчування. Їхали по дорозі, їхали, хлопці стоять, допомагають ЗСУ, кормлять, роздають продукти, холодну воду. Велике дякую їм за підтримку. Це важливо для нас. Надає емоцій. На столах, крім солодощів, закусок та напоїв, лежить і прапор України, на якому всі охочі можуть залишити свої слова подяки. Самі ж волонтери пишаються своєю справою, особливо радіють позитивним емоціям військових. За день дуже багато солдат кормимо і дуже солдати, чесно кажучи, дехто навіть плаче. Вони кажуть, коли ми приїжджаємо, бачимо щось подібне, ми розуміємо, заради кого ми тут, заради кого ми стараємося, і вони дуже під такими враженнями. І останні наші поїздки, я так думаю, з хлопцями вирішили таку ініціативу. З собою взяли морозильну камеру, генератор, льод, освіжаючі напої. Так, вгощайтеся, холодненький лімонад. Пригощаємо хлопців, хлопці їдуть з позицій, з передових, жара і от, елементарно, кружечку холодної води. Все, що роздають волонтери, абсолютно безкоштовно, і це змушує військовослужбовців, які їдуть на ротацію, дивуватися. Адже за весь час, поки вони перебувають на Бахмутському напрямку, зустрічають таке вперше. Ми вже неодноразово проводимо таку акцію, ми побачили, що це піднімає дух військових, коли з ним не тільки там йому щось дати, а з ним поспілкуватися. Також ми, як капелани, молимося за солдат. Хтось воює, а хтось з тилу повинен їздити сюди і підтримувати наших військових. Отака наша місія. От на сьогоднішній день отак і працює. Організувати такі заходи церкви Святої Трійці допомагають і служителі церкви Доброї Звістки Краматорська. У перерві між поїздками волонтери щотижня приймають переселенців у Рівному. До надання допомоги також приєднуються діти. Вони готують посилки із солодощами, які будуть доставлені військовим під час чергової подорожі до лінії фронту.